Педіатр Дар'я до війни працювала в дитячій поліклініці. З першого дня російського вторгнення задіяна в хабі. Каже, з колегами цілодобово чергують по 12 годин. На місці надають первинну медико-санітарну допомогу. За необхідності спрямовують до лікарень області. Це є консультації, це є огляд дітей, є первинний, також необхідна первинна допомога, якщо є поранення або осколкові, навіть вогнепальні рани. Також момент заспокійливий, це найперше, зневоднення, а далі вже люди можуть адаптуватися. Ми надаємо допомогу, щоб люди могли заспокоїтись, прийти в стабільний стан, зрозуміти, де вони, щоб вони є в безпеці і далі, або продовжувати рух, якщо вони в задовільному стані, або якщо це стан важкий, ми його ідентифікуємо і направляємо до спеціалізованих лікарень. Якщо людина не може перебувати, але стан не важкий, ми перенаправляємо до місць, де перебувають біженці. Лікарка розповідає, кожна почута історія западає в душу. Кожні налякані очі, кожне зневоднення, кожне поранення. За словами Дар'ї, найбільш боляче за дітей. Діти, які переносять стрес, які тримаються. Зачасту ми бачимо дітей, які не плачуть. Це говорить про важкий їхній стан, тому що емоції вони не показують, не можуть їх показувати. Діти зневоднені, і ми розуміємо, що ми можемо дати їм тільки частину допомоги. А далі це вже дуже довга реабілітація і забезпечення безпечного середовища. Лікарі обмінюються досвідом із закордонними фахівцями. Зокрема, зараз з ними у бригаді працює медик зі Сполучених Штатів Америки, каже Дар'я. Кожну перерву, коли немає людей, кожна бригада обмінюється досвідом, що було на попередньому чергуванні, де що хто бачив, як краще організуватись, як краще людям допомогти. Тобто ми в постійному навчанні прочитаємо протоколи, які виходять найновіші, щоб можна було швидко і безпечно надати допомогу. Валентина Супрун працює в міській дитячій лікарні хірургом. На друге чергування до хабу заступила на 2 доби через комендантську годину. Згадуючи про перше, стримує сльози. На першому чергуванні були такі, як переломи. На першому чергуванні були такі, як переломи, забої, жінка з театру з Маріуполя. Там, звісно, були поранення. Їм надали першу медичну допомогу і відправили сюди. Ми її оглянули, обробили рану, навіть уламки діставали тут. І відправили її до лікарні екстреної медицини номер 5. Дуже погане поранення з ураженням нерву. Там необхідна спеціалізована допомога. З-поміж дітей, які до них потрапляють, за словами лікарки, травмованих значно менше, ніж дорослих. Але є й такі випадки. Наприклад, дівчинка з Маріуполя з переломами ніг. Вони з бабушкою біжали і взривною волною їх відбросило. Вони з бабусею бігли і вибуховою хвилею їх відкинуло. І бабуся, і дівчинка отримали переломи. Також надавали першу медичну допомогу. Були сильні набряки. Дівчинка в стресі, постійно плакала і складно було зрозуміти – від болю чи стресу. Були навіть люди з пневмотораксом, тобто 2-тижневий пневмоторакс. Це дуже здивувало. Приїхали до Запоріжжя, ми їх також відправили на спеціалізоване лікування. Валентина Супрун каже, більшість тих, хто потрапляє до їхнього хабу, евакуйовані з Маріуполя. Менше з Бердянську, Васильівки та інших міст і сіл. З медикаментами допомагають волонтери. Новини на Суспільному. Запоріжжя.